Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Je ne parle pas français. Plus lentement, s'il vous plaît. Що? Ну, чого ти так на мене дивишся? Я просто намагаюся уявити себе на місці нашої наступної героїні. Це Віра про Аполінарію Веселину, акторку, яка зіграла Катю Середюк у «Скаженому весіллі». Дівчина на доленосному кастингу так розхвилювалася, що забула всі свої французькі репліки і розплакалась. Хоча їй за натурою такі слабкості не притаманні. Не думайте, що у житті Поліна така ж мила, як на екранах. В ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ дівчина зізналася, що зовсім не схожа на свою м'яку героїню. Ми самі це побачили. А тепер дивіться і ви. У 20 про неї дізналася вся країна. Головна роль у найкасовішому фільмі за всю історію вітчизняного кіно зробила Поліну Василину знаменитою. Вічна наречена – так називають її прихильники. Але Поліна до Радсу досі не наблизилась. То кому я нужна? Чому акторка не знайшла друзів серед колег? Ви зустрічаєтесь, ви о чому будете говорити? Хто з відомих акторів не хотів з нею грати? Я показалась йому дуже холодною. І чому акторка відчуває провину через скандали з домаганнями Володимира Талашка? Я, як і багато студенти, знала об цьому. Зірка «Скаженого весілля» та ситкому «Ромео і Джульєта з Черкас» Поліна Василина знімає маску хорошої дівчинки тільки у ЖВЛ. Ніхто не буде ставити мені вопрос рібром. В акторки Поліни Василини багато спільного з її героїною зі «Скаженого весілля» Катою Середюк. Щоправда, Аполінарія не з села, а зі столиці. Але теж досягла бажаного попри несприйняття рідних. Хоча у житті йшлося не про одруження з французом, а про акторство. Батьки дівчини, обоє з технічними спеціальностями, скептично поставились до рішення доньки йти до театрального. Вона ж щойно випустилася з техліцею. Прийшло час поступати. Куди? Ну, актрисою. Мама хотіла, щоб я була врачом. Прости, мам. Попри вмовляння батьків, донька все ж віднесла документи до університету Карпенка-Карого, хоча визнає, від тієї освіти користі було мало. Акторства Поліна мусила вчитися сама на знімальних майданчиках, якими тинялася з 17 років. І не дарма, адже вже на третьому курсі Поліна отримала роль у «Скаженому весіллі», яка стала для студентки доленосною. Анна Кошмал через вагітність грати не змогла, тому продюсери оголосили кастинг, на який помчала Поліна. Я прийшла на кастинг після нічної зйомки. Там була сцена на французькому язикі, яку я не доучила. Я звинялась, я там плакала, я отак трусила. Та попри це дівчина отримала роль у день свого 20-річчя. Коли ж «Скажене весілля» вийшло на великі екрани і батьки побачили прем'єру, нарешті змирилися з вибором доньки. Це, мабуть, був тот вечір, коли батьки прийняли. Все стало на свої місця. І якщо з приходом у життя Поліни «Скаженого весілля» з батьками все налагодилося, то з коханим навпаки. Зіркова роль припала на болісне розставання. У мене були длительні відносини, 4 роки майже, і вони якраз закінчились після «Скаженого весілля», але це ніяк не зв'язано з цим. А ось зйомки комедії, здається, завершаться не скоро. Улюблені герої повертаються із серіалом «Скажені сусіди», знятим за мотивами фільму. За 4 роки актори вже стали родиною. З усіма Поліна товаришує, хоча не звикла підпускати когось до себе близько. У мене є кілька друзів, які не актори. Дружба в актерському світі – таке поняття крохке. Ви о чому будете говорити? От мене утвердили, а тебе? А мене не утвердили. Не знайшла Аполінарія однодумців і в університеті. Там до постійних зйомок та стрімкої популярності акторки поставилися неоднозначно. Студентку підколювали навіть викладачі. О, прийшла, знімалася нам, ну садись. Звісно, мені було неловко. Ніяковіти через рідний театральний Поліні довелося не лише тоді. Акторка відверто зізнається, що ще до публічного секс-скандалу чула про домагання викладача Володимира Талашка до своїх студенток. Але, як і всі, мовчала. Мені в якийсь момент стало не по собі від того, що я як будто почувствовала себе соучасницею, тому що я, як і багато студенти, знала об цьому. Але мене це не касалось, слава Богу.
А от передбачити складний період у своєму житті Поліна не змогла. У лютому 2020-го орендовану квартиру акторки пограбували, винесли навіть парфуми. Але це лихо ознаменувало тільки початок смуги невдач завдовжки рік, без ролей та з численними боргами. Мене ограбили дуже-дуже жорстоко. І якраз не стало роботи. Але, як кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. У мить найбільшого розпачу дівчина знайшла відраду в коханні. У мене був майже рік, да, личної житті, яка складалась, як мені казалось, прекрасно. І я була готова к рожденню дитини, к созданню сім'ї. Але і тут щастя було крихким. Робота після карантину повернулася, і поєднувати її з домашньою романтикою Поліна не змогла. За цей рік на самоті Поліна змінилася і внутрішньо, і зовні. З блондинки перетворилася на брюнетку, а одноманітних добродушних героїнь залишила в минулому. Тепер Василина грає персонажів, які справді пасують її характеру. Это как бы постоянно меня преследовало, пока я была светленькая, такая милая девочка. Мне хотелось от этого отойти, я покрасилась, пошли другие роли. Однією з таких стала норовлива Юля з комедійного ситкому «Ромео і Джульєта з Черкас». Не точно було добре. З Костею Войтенком, з яким треба грати кохання, Василина спрацювалася не одразу. Далася в знаки замкнутість дівчини, з якою партнеру було складно миритися. А як він мені розказав, я показалась йому дуже холодною. Говорив, що не дуже би хотів, щоб я цю роль сповняла. Але перше враження виявилося помилковим. Актори врешті потоваришували, і, як зізнається Поліна, це були одні з найвеселіших зйомок у її житті. Адже у кадрі вона зустрічалася ще й з давніми добрими знайомими зі скаженого весілля. Назарчик Задніпровський, опять же, мой папа, Вера Кобзарь, яка грала сусідку, моя мама. Ми насміялись, отримали огромне удовольствие від роботи. Але цього Поліні мало. Вона жадає великих і складних ролей. А поки таких немає, дівчина ставиться до роботи дещо збайдужило. І на відміну від більшості акторів, її не ідеалізує. Давайте смотреть правді в глаза. У нас поки що не Голлівуд. Не було ролі, яку я готувалась 3 місяці. Сьогодні утвердили, завтра знімаємо. Ми не вагон розгружаємо, ми тут не землю спасаємо. Тому Поліна шукає себе у різних сферах. Хто знає, можливо, вона стане бізнесвумен чи навіть діджейкою. Або присвятить життя танцям, якими зараз активно займається. Це не відкровенні танці, повірте мені. Це дуже красиві, скромні танцюльки. Дівчина зізнається, мріє потрапити у танці з зірками. І вже не на знімальному майданчику, а на паркеті зустрітися зі своїм босом, продюсером скаженого весілля Юрієм Горбуновим. Очень хочу в танцы со звездами. Я всегда об этом говорю и буду говорить, пока не попаду туда. Я занимаюсь танцами еще и для этого. Сподіваємося, цілеспрямованість Поліни вкотре приведе її на омріяний знімальний майданчик. Але цього разу головного танцювального шоу України.